Твір упізнаваний із перших акордів. Оперу «Кармен» Жорж Бізе написав на замовлення Паризького театру «Опера Комік». Лібретисти Анрі Мельяк та Людовік Галеві створили сюжет на основі новели Проспера Меріме. При цьому значно змінили образ ключового персонажа. Замість злодійки на сцені з'явилася дівчина з народу, яка живе по законах своїх почуттів. Карменсіта, заграючи з молодими людьми, вона співає свою хабанеру. Кохання – непокірна пташка, яку ніхто не може приручити, співає головна героїня. Написання цієї арії має свою передісторію. Селестіна Галімар'є, що грала Карменсіту, відмовилась від дюжини варіантів, які пропонував Бізе. А саме той ідеальний варіант він знайшов, як і все геніальне, випадково. Раптом він почув, як його сусідка-іспанка співає пісню, дуже пристрасну, рокову. Він не знав, про що вона співає, і запитав у неї, а що це за пісня? Вона сказала, що це народна пісня, і одразу Бізе дав завдання своїм лібретистам під цю музику створити текст. І у результаті він сам написав вірші. Лише після прем'єри опери Бізе дізнався від друзів, що ця пісня аж ніяк не народна. Її автор – іспанець Себастьян Ірад'єр. Тож композитор додав його прізвище до партитури. Перші покази «Кармен» у 1875 році публіка і критики сприймали прохолодно. Лише через десяток років, вже по смерті Бізе, опера набула величезної популярності. І по сьогодні «Кармен» залишається репертуарною окрасою провідних театрів світу.